Вітання, незламні прихильники відкритості знань. І так, саме про відкритість сьогодні говорить весь світ в глобальному сенсі, світ науки, світ освіти, тому що цей тиждень – це глобальний тиждень відкритої освіти, а саме цей день, сьогоднішній день, 7 березня – це день відкритий даних. Мене звуть Тетяна Колесникова, я директорка наукової бібліотеки Українського державного університету науки і технологій, старший науковий співробітник, кандидат науки соціальних комунікацій. І сьогодні ми з вами будемо говорити про переваги відкритих освітніх ресурсів, зарубіжний досвід та формування українських стратегій, але саме в аспекті інклюзії. Перш за все, я хочу подякувати Збройним силам України і всім тим, хто уможливлюють проведення нашого заходу і наближають нашу перемогу. А я нагадаю вам, що це третій вебінар, який є складовою циклу заходів для спільнот закладів вищої освіти, відкриті знання в університетах України, відкриті освітні ресурси, організатором яких є Український державний університет науки і технологій і секція університетських бібліотек Української бібліотечної асоціації. Наші сьогоднішні спікери – це шановна пані Ірина Голуб, кандидат технічних наук, доцент, директорка регіонального центру вищої освіти осіб з інвалідністю Українського державного університету науки і технологій. Пані Ірина має унікальний досвід організації роботи з навчання студентів із сенсорними вадами за різними напрямками. Це і комп'ютерні науки, це економічна кібернетика, це інженерна механіка, міжнародна економіка і таке інше. Саме на її плечі покладена підготовка викладачів до роботи зі студентами з особливими освітніми потребами. І дуже наша шанована спікерка із далекої Австралії Нікі Андерсон, університет Південного Квінсленду, це, як я вже сказала, Австралія. Нікі – авторка відкритих підручників та бібліотекарка сервісу відкритого освітнього контенту. І на цій посаді вона підтримує відкриті освітні практики, в тому числі розробку відкритих підручників з використанням відкритої видавничої платформи «Пресбук». Нікі має попередній досвід роботи на посаді спеціаліста з авторського права, спеціаліста з питань різноманітності та інклюзії. Будь ласка, наш перекладач, традиційно це Крістіна Галуста, Запорізька обласна наукова універсальна бібліотека. Крім того, Нікі Андерсон є фасилітатором програми професійного розвитку ресурсів Ради австралійських університетів. Нікі також отримала національні та міжнародні нагороди за свою роботу в сфері відкритої освіти, останньою з яких була премія Open Education Global Сполучені Штати Америки в номінації «Розмаїття, рівність та інклюзія». Кристина, будь ласка, переклади просто коротко, що ми представляли учасників. Nikki, hi once again. So Ms. Tatiana was just represented the all the participants of today's meeting, including you and another speaker, Ms. Irina Holub, who is also will taking her speech right now within this global week of open educational resources and within this particular day of open data. Зараз я скажу дві фрази, які ви чули колись, безумовно, ви їх чули, але от я хочу, щоб вони проходили такою, знаєте, червоною рискою нашого заходу. Організація Об'єднаних Націй каже про те, що люди з обмеженими можливостями є найбільшою групою меншин у світі.
Now I would like say a couple of words. You of course heard them. It's about United Nations organizations who said that people with disabilities are like the great group of people in the world. І друга фраза, яка нагадує про себе кожної хвилини, кожної секунди українському народу, це вони, тобто люди з обмеженими можливостями, єдина група на планеті, частиною якої може стати будь-хто в будь-який час. And I would also like to mention and to emphasize that this group of people with disabilities, you can, anyone can become a part of this group with disabilities at any time. And it is for our Ukrainian society at the present time is very acute issue. За даними Всесвітньої організації здоров'я, 7 березня 2023 року, рівно рік тому, були опубліковані наступні дані. 1,3 мільярда людей у світі мають інвалідність. І це становить 16% населення світу або один із шести нас. And I would like also to mention that according to the data of World Health Organization, which was published on 7th of March last year, so it was stated that approximately 16% of the whole population of the world are represented by the people of disabilities. Ми з вами є свідками і безпосередніми учасниками того, що в суспільстві, нашому суспільстві, українському суспільстві відбувається трансформація щодо розуміння важливості і масштабів інклюзії в період російсько-української війни. Війна, з одного боку, вона призвела до збільшення кількості людей з інвалідністю через травми та інші наслідки збройного конфлікту. I would also like to say that here in our Ukrainian present day context, it is going the huge rethinking of the extent of this notion of people with disabilities concerning our people who are at war and who are injured now. So they're going to that group right now of the people with disabilities. А з іншого боку, реалії війни стали тригером усвідомлення необхідності соціального включення та допомоги всім категоріям громадян, незалежно від їхнього фізичного, емоційного, ментального чи соціологічного стану. And on the other hand, our war realia, they just helped us to understand it is very important to support all groups of people, and not taking into account their health, mental or emotional state. Тобто, на сьогодні сучасною реальністю є те, що інклюзія – це не тільки ініціатива, це стратегічне завдання для держави і суспільства, і в тому числі для вищої освіти України. And I would like to emphasize that inclusion today is not only an initiative, but the strategic goal for the state, including the process of forming the higher educational system. Вища освіта Україна, працюючи в моделі дистанційного чи змішаного навчання, безумовно реагує на виклики, пов'язані з інклюзією, безбар'єрністю, доступністю. Але ми з вами все ж таки працюємо на циклі цих вебінарах в аспекті інформаційного забезпечення ресурсами для навчання у вищій школі. Як при цьому нам розуміти, що потрібно, як потрібно робити, і якими повинні бути наші перші кроки?
Surely, our Ukrainian system of higher education is working right now, taking into account this inclusion aspect. But moreover, we need to understand in this context of our webinar cycles about the open educational resources, where we have to start and with what we have to do it. Один із ключових меседжів нашої країни – нічого про Україну без України. Тому, перефразуючи це, я би хотіла зробити нашим меседжем те, що нічого для осіб з обмеженими можливостями без участі самих цих людей або представників тих осіб, які потребують інклюзії. And as here we have in our Ukrainian society the message that nothing about Ukraine without Ukraine itself. And paraphrasing this message, I would like to say that nothing about people with disabilities without including these people of disabilities into this process or at least their representatives. Саме тому я запрошую до мікрофону пані Ірину Голуб, доцента, директорку регіонального центру вищої освіти для осіб з інвалідністю. Пані Ірина. That is why I'm giving the floor to Ms. Irina Holub, director of the Regional Center of Higher Education for People with Disabilities. Ms. Ірина, you are very welcome. Вітаю, вітаю, шановні пане і панове. Дякую, пане Тетяно, за можливість виступити на даному заході і розповісти вам про навчання в регіональному центрі вищої освіти осіб з інвалідністю, який працює в Українському державному університеті науки і технологій вже понад 20 років. Hi everyone, I would like to thank you all for having me here, and I would like to give my speech and represent the data about people who are working at Ukrainian State University of Science and Technologies, I mean the people with disabilities. Thank you. Свою доповідь хочу розпочати з того, що наш центр займається забезпеченням сприятливих умов при отриманні вищої освіти студентами з вадами слуху та зору. I would like to start my report with mentioning that our Regional Center for Higher Education helps students with disabilities with hearing and other sensorical aspects. Нашою основною метою є бажання зробити добру справу для людей з особливими освітніми потребами. Our main goal is to do good for people with special educational needs. За період роботи в нашому центрі розроблено велику кількість методичних матеріалів для навчання студентів. Це адаптовані скорочені конспекти лекцій та методичні посібники в електронному та друкованому варіанті. Within the years of work of our regional center, we have created a great many educational resources. I mean, like adapted educational resources, adapted guides for students. За період роботи центру понад 300 студентів з сенсорними вадами отримали дипломи за кваліфікаційним рівнем бакалавр, понад 60 за кваліфікаційним рівнем спеціаліст та біля 30 за кваліфікаційним рівнем магістр. And I would like to say that within the years of work of our regional center, 300 students got their diplomas on the level of bachelor, 60 students on the level of specialist, and 30 students on the level of master. На слайді наведено основні завдання центру. Не буду витрачати час на кожний пункт і зупинюсь на найголовніших. Here on the slide, it is mentioned the most important goals of the center. Ms. Irina said that now she is going to mention the most important of them. Перший – це соціально-психологічний супровід освітянської діяльності. So the first is a psychological and social support of the educational process.
У цьому напрямі ми спробували створити умови, в яких наші студенти змогли б відкрити для себе нові, більш ефективні форми поведінки в колективі та перенести ці навички в своє життя, навчитися жити у великому суспільстві, а не в замкнутому колі. В цьому напряму роботи найважливо спрямувати студента на самореалізацію особистості при набутті тих чи інших знань для здобуття спеціальності. Here we tried to create some conditions for our students to help them to integrate into society within their mini society among themselves, and to help them to acquire new skills for getting their education. Другим завданням є саме надання консультацій викладачам з питань специфіки навчання студентів з вадами. Це був і залишається дуже важливий процес відбору викладачів для роботи з нашими студентами. The second trend is to give consultations to teachers on how to effectively work with students with disabilities. This trend was and is right now one of the most important ones. Бо ми розуміємо, що викладачам теж потрібно подолати психологічний бар'єр, зрозуміти особливості кожного студента та пристосуватися до нових умов викладання матеріалу. Because now we understand that for teachers it is also very important to overcome psychological barriers and to adopt their skills to the reality of working with students with disabilities and how to help them to get their education. До початку війни в Україні в центрі був сформований гарний колектив викладачів, які не тільки були фахівцями своєї справи, а ще й мали якісну людську природу. Before the war started, we had a great many really good professionals, not only with their professional high-level skills, but also with their high personal features. Як саме організоване навчання в нашому центрі, наведено на слайді. How the educational process in our center is organized, so here it is represented in the slide. Також хочу зауважити, що до 2019 року в центрі навчалися студенти тільки за двома спеціальностями. Це саме комп'ютерні науки та прикладна механіка. And I would like to mention that till 2019, our students had only two specialties, and it's applied mechanics and computer science. Після введення в дію постанови про організацію ексклюзивного навчання, ми отримали можливість розширити перелік спеціальностей для наших абітурієнтів, які не суперечать їх медичним показникам. І вже в 2020 році в центрі навчаються студентами з сенсорними вадами за спеціальністю комп'ютерні науки, економічна кібернетика, інженерна механіка, міжнародна економіка, менеджмент та філологія. After we had the right to have to extend the amount of specialties, so for year 2020 our students have a possibility to get their education in computer science, in international economics, in applied mechanics and philology. Але в 2022 році на території України розпочалися повномасштабні бойові дії, було втрачено багато зв'язків, деякі кількість студентів були вимушені переїхати чи залишити країну. Але в цей дуже важкий період ми не припинили навчання і продовжували працювати, опановуючи нові методи навчання та спілкування, модернізуючи і прилаштовуючи освітній процес під створені умови.
But concerning the year 2022 and the full-scale Russia's invasion into Ukraine, we lost some of our students and connections. Some students moved abroad, but we adapted our work to new circumstances and now continue to develop and modernize our methods of work. Тому дуже актуальним стало питання створення нового навчального середовища як компоненту набуття необхідних навичок та компетентностей. And that is why it became very important to create new educational resource as this platform for acquiring new skills and competencies. На сьогодні в центрі працюють керівник, методист та три перекладача-дактилолога. And now we have in the center the director, the methodological worker and three dactylologist translators. Комплектація штату перекладачами-дактилологами для нашого центру є дуже болюче питання. Тому що їх просто немає, особливо зараз, коли в Україні йде війна. Speaking about dactylology translations in our center, it is huge problem here because of lack of such specialists in our wartime reality. Обов'язково нашим перекладачам потрібно мати вищу технічну освіту, яка допомагає більш якісно перекладати матеріал лекцій та при необхідності допомагати студентам, і також перекладач повинен розуміти внутрішній світ глухої людини. It is very important for such type of translators to have technical education to help translate lectures to our students and moreover to understand their inner world of this person who has disability with hearing. Переклад технічних термінів – це дуже важливе питання, особливо якщо цей термін відсутній в жестовій мові. Тому жест обговорюється між перекладачами та студентами і передається у спадок новим поколінням студентів. Тобто відбувається накопичення технічної термінології, яку потрібно зберігати. Це суттєво полегшить навчання саме студентам з ватами слуху. Speaking about rendering the technical terms with gestures, it may be a kind of problem when this term is absent in gesture language. So this term then is discussed between the teachers and then it is passed to the students and it is a kind of piling the knowledge for future generations. Незважаючи на усі складнощі, в 2023 році ми набрали групу студентів за спеціальністю інформаційні системи та технології. Despite of all difficulties in 2023, we got the group of students on specialty information systems and technologies. Тому саме зараз особливо гостро постає питання створення якісного продукту для опанування навчання. And that is why at present days it is a very important issue to create a high efficiency product for mastering the educations. Його зберігання і доступність відкритих освітніх ресурсів – це віртуальні та інтерактивні задачники, лабораторні практикуми, навчальні посібники, тести, конспекти лекцій, навчальні електронні курси, контрольні питання, збірник жестів технічного спрямування, демонстраційні комплекти навчальних матеріалів. And it is also a topic of how to preserve this educational product, I mean like in online and offline educational guides for students, the guides of gestures of terms and in other educational materials.
Бо, на жаль, поки що немає великої кількості інформаційних відкритих освітніх ресурсів технічного спрямування саме українською мовою, які б могли б використовувати люди з особливими освітніми потребами при самостійному навчанні без допомоги педагогічних та технічних працівників. Because unfortunately, in present time, we don't have a great many amount of open educational resources, particularly in Ukrainian language, and which these resources could be used by students by their education by themselves without any help from lecturers or other technical supporters. З іншого боку, педагогічні працівники у більшості випадків самостійно не можуть обробити велику кількість матеріалів та створити чи підлаштувати освітній продукт без допомоги бібліотекарів та технічних фахівців. On the other hand, it is very difficult for pedagogical workers to create or to adopt already existing educational materials without help from libraries and other technical workers supporters. Тому хочу сконцентрувати вашу увагу на основних проблемах, які потребують вирішення. So that is why I would like to concentrate your attention on the main issues which need to be resolved. Перша проблема на сьогодні – це створення якісних освітніх програмних продуктів, оновлення та підлаштовування відкритих освітніх ресурсів для навчання осіб з особливими освітніми потребами. So the first issue is to create high-level educational products, their renovation and their adaptation of these open educational resources for persons with special educational needs. Для вирішення цієї проблеми маємо модель, з якою ми були ознайомлені на минулому вебінарі, коли виступала Паула Корті з Департаменту інновацій в освіті Міланської політехи. So in here you can see the scheme. We learned this scheme from our previous webinar when we had Paula Corti from Milan. She represented that information here. Де вона є головним спеціалістом з дизайну відкритого освітнього контенту. Тобто її група займається технічною комп'ютерною обробкою матеріалів, які подає автор. So Paula is the main specialist of design of open educational resources. So her working group is been working for computer design of open educational resources. Ознайомившись з практичним досвідом зарубіжних країн, ми вважаємо доречним модель створення відкритих освітніх ресурсів зараз в Україні, основою якої є сумісна праця викладач, бібліотекар та технічний фахівець. So having analyzed all foreign practices in this field, now we came to a conclusion that it is a very good model where a teacher, a librarian, and a technical supporter are working together. Але для створення такої моделі необхідно фінансування, кваліфікаційні працівники з гідною заробітною платнею та сучасне забезпечення. But to realize this model, we need firstly high financial level, secondly a high level of qualification of the workers with appropriate salary and technical equipment. Хочу підкреслити, що без міжнародної підтримки в питаннях допомоги фінансування ця дуже важлива справа не буде розвиватися. I would like to emphasize that without international help of financing, this very important goal and mission would not develop.
Бо зараз робота центру в більшості випадків утримується за рахунок ентузіазму небайдужих людей. Because at present moment the whole work of our center is being supported only by the enthusiasm of the people. Також хочу звернути вашу увагу і на другу проблему, яка виникла за декілька років війни. Це соціалізація людей з інвалідністю. Also, I would like to draw your attention to the second issue, which arose during these war years. It is the socialization of people with disabilities. Вони повинні бути в оточенні людей. Це їм допомагає і дає змогу не замикатися в собі, спілкуватися в колі різних людей, розвиватися, допомагати відчувати свою необхідність для суспільства. These people need to be within the society, need to talk with different groups of people, need to develop themselves and to feel themselves as an integral part of the whole society. Зараз в Україні ми дуже відчуваємо, що саме потрібно для таких людей, тому ми співпрацюємо з благодійним фондом «Стимул», який розуміє і створює проекти, направлені на суцільну соціалізацію інвалідів. Вони не займаються точечними проблемами, а вирішують повний комплекс важливих питань. Now in Ukraine, in our reality, we fully understand the problem of people with disabilities. And so we have cooperation with charitable foundation Stimulus. So this foundation doesn't solve like any particular problems, but they take the whole systematic approach to creating better life for people with disabilities. Тому, говорячи про стратегію в напрямку розвитку інклюзії, потрібно розуміти, що ми маємо досвід, маємо проекти і розуміння повного комплексу важливих питань, а саме прилаштованих до наших реалій. Але головне питання все ж таки для нас залишається – це фінансування. So speaking about the strategy of further development of this issue, we fully understand our present day context needs, but the most important aspect of that is again the aspect of financing. На цій ноті хочу закінчити свою доповідь. Дякую за увагу. Thank you so much for your attention. That is the end of my report. У нас є питання для вас в чаті. Я дуже прошу, ви знаєте, що у нас брак часу, і вже Австралія з Нікі Андерсен, і зараз в Австралії, мені здається, 11 ночі. Тому я вас прошу відповісти в чаті на питання, яке задали, да, яке вже задано. І дякую, щиро дякую, пані Ірино. І давайте ми перейдемо до наступної спікерки такого нашого вебінару, присвяченого інклюзії. Тобто нам потрібно знати, де ми, ну якщо так от примітивно казати, де ми в Україні з інклюзією, і як практики інклюзії в напрямку створення відкритих інформаційних ресурсів працюють в Австралії. І я хочу передати мікрофон Нікі. Нікі, будь ласка. Нікі, you are very welcome to speak about your topic. So the floor is all yours. Thank you so much for inviting me to talk to you all today. I'm just going to share my screen. Дуже дякую за те, що запросили мене. Зараз я поширю свій екран. I'm so honored to be speaking to you tonight, and I'm in awe of all the work you're doing, especially in light of the difficult circumstances you face and continue to face. It's such a reminder to me that librarians and educators are the guardians for culture, language, and identity, and the warriors for intellectual freedom, open knowledge, peace, and inclusion. Для мене це дуже важливо визнати та сказати, що кооперація бібліотекарів та викладачів є дуже важливою для просування відкритих освітніх ресурсів.
To me, open education is the foundation of an equitable and accessible society. Для мене відкриті освітні ресурси і взагалі відкритий освітній процес – це є фундаментом для розвитку відкритого суспільства, суспільства з доступністю знань. So in my role at the University of Southern Queensland, I'm responsible for helping educators create open textbooks. В своєму університеті я відповідаю за сектор розвитку та створення відкритих підручників. And to start my presentation, I'm going to talk about my university's journey into open education, as well as give an overview of the Australian landscape. На початку своєї презентації я хочу трохи розповісти про свою роботу в університеті. Firstly, I want to talk about why open textbooks are an important part of creating educational equity at the University of Southern Queensland. По-перше, я хочу сказати, чому саме створення відкритих підручників є важливим для нашого університету. Our primary motive for open education is our diverse student cohort. Також хочу зазначити, що створення відкритих підручників спрямовується на забезпечення різноманітності та інклюзії всіх студентів. So at my university, 70% of our students study completely online and actually never set a foot onto one of our campuses. Також хочу зазначити, що приблизно 70% студентів в моєму університеті навчаються онлайн. Additionally, our student cohort is dominantly first in family, from low socioeconomic backgrounds, from the rural areas, or either have a disability or are Indigenous. Також хочу зазначити, що дуже велика кількість студентів з нашого університету є виходцями з сімей з низьким соціальним рівнем, є представниками корінних народів, а також мають певні соціальні проблеми. We are also one of the largest Australian providers to education for almost 800 students in prison. Також наш університет визначається тим, що надає відкритий доступ до освітніх інформаційних ресурсів до ув'язнених студентів. And due to our regional location and large low socioeconomic student status, connectivity and affordability are huge factors for our students. Одною з головних цілей розвитку нашого університету є забезпечення відкритого доступу до едукаційних ресурсів, особливо для студентів з низьким соціальним рівнем. And they are barriers that open textbooks can solve, since open texts are free and accessible to all students. Також ми працюємо над подоланням бар'єрів для доступу до відкритих інформаційних ресурсів, зокрема, до доступу до підручників. Our journey into open educators started mainly due to the fact we had support from several executive staff members from our university over several years. З чого ж почалася наша ця подорож до створення відкритих інформаційних ресурсів? З того, що нам необхідно було підтримати інформаційно наш персонал нашого університету на в їх задумці на створення цих підручників. And a large amount of support came from a pro vice chancellor who oversaw our educators and librarians and approved an open educational grants program in 2015. Також ми бачили велику можливість для розвитку спільних освітніх програм у співпраці з бібліотекарем. These grants were only small, but they allowed educators the time to explore adapting or creating an open textbook or other types of OER. Також ми працювали з грантовими програмами, вони були невеличкими, але вони дали нам можливість вивчити це поле діяльності та розробити певні програми. These internal grants were a starting point for our work in advocating for OER, and those who received a grant were part of a supportive community of practice where we talk about open education, copyright, accessibility, and other topics.
Також працюючи з цими грантами, ми отримали вже наступний грант, більш широкий, який в рамках якого ми могли вести діалог з нашими ком'юніті для відкритості, для доступності та відкритості освітніх ресурсів. In this community of practice, educators would share ideas and learn from the experiences of others in relation to open education. В цій дискусії через ком'юніті наші представники освітніх закладів обмінювалися ідеями та досвідом щодо створення відкритих підручників. Then in 2019, we subscribed to the open publishing platform Pressbooks and started to publish open textbooks on it. А в 2019 році ми зареєструвалися на цій видавничій платформі Pressbooks та вже почали публікувати наші підручники на ній. There is no federal funding for open textbooks in Australia, so often our educators create open textbooks because they are passionate about open education and social justice, or they obtain small internal grants. На жаль, на федеральному рівні цей процес у нас в Австралії не фінансується, тому ми працюємо, тому що любимо нашу справу, а також використовуємо невеликі грантові можливості. Sometimes we do get larger equity grants because we are a regional university, but generally we do not have a consistent form of funding to support the publishing of open textbooks, and most of our work is done as business as usual. Іноді у нас бувають більш-менш великі гранти, але загалом постійного фінансування цієї програми ми не маємо, і ми працюємо кожен раз, шукаючи нові джерела фінансування. And since our educators are time poor and often create open textbooks on an already busy workload, we start by encouraging the adoption or adaption of open textbooks rather than starting from nothing. Оскільки я зазначила, що такого глобального фінансування немає, то ми постійно заохочуємо наших співробітників адаптувати вже існуючі освітні матеріали, перетворюючи їх в підручники. Це набагато краще, ніж нічого не робити. And I have three main tips when it comes to starting the open textbook publishing journey that I've learned from my own experience working in this space. Я також можу поділитися декількома своїм досвідом в цій роботі, як ми починали публікувати ці відкриті підручники. And my first tip is to start to work with educators who really care about social justice, accessibility and student welfare. Почала я працювати з тими представниками, з тими дослідниками та з тими викладачами, які дійсно переймаються питаннями соціальної справедливості та рівного доступу до освітніх можливостей. When we started our open publishing journey, we didn't have the staffing resources to spend heaps of energy trying to convince people about the value of open education. Коли ми починали нашу роботу, в нас не було ані достатньої кількості персоналу, ані ресурсів. Ми просто почали переконувати людей йти на таку співпрацю з нами зі створення цих відкритих інформаційних та едукаційних ресурсів. And instead we targeted educators who saw the value in open education and really cared about the livelihood of their students. Також ми спиралися на тих викладачів, які дійсно хотіли залучити якомога більше студентів, якомога більшим студентам надати відкритий доступ до едукаційних ресурсів. And these educators ultimately in the long term became open education champions for us and helped us with our advocacy because it aligned with their values and beliefs that education should be accessible and inclusive to everyone. І саме такі викладачі стали потім займатися адвокацією нашої вже спільної справи, тому що дійсно вірили в те, що освіта має бути доступною для кожного. And my second tip is to start small and to build on the work of others. Другою такою порадою, яку хочу вам дати, це починайте з маленьких кроків та спирайтеся на вже існуючий досвід інших людей в цьому полі. The wonderful thing about open licenses is that you can reuse and adapt. So why start from scratch and cause yourself extra work in others when you can adapt and contextualize
an open textbook for your university or country. Я хочу зазначити, що найпростіше буде це вже адаптувати існуючі освітні матеріали. Навіщо витрачати час та енергію, створюючи щось нове, коли ви можете взяти вже існуюче і просто підлаштувати під потреби вашого університету або коледжу? For example, when we started publishing open textbooks, there were hardly any Australian open textbooks, so our educators had to adapt open textbooks from America or Canada to suit the Australian environment. Коли ми починали, то в Австралії взагалі не було таких відкритих підручників, тож ми брали існуючі підручники американські, канадські та адаптували їх під наші австралійські реалії. And our educators started with really small actions. For example, one of our earliest open textbooks, The Fundamentals of Anatomy and Physiology, is an adaptation of OpenStax anatomy textbook. І ми дійсно починали з дуже маленьких кроків. Наприклад, наш підручник основи анатомії та фізіології, наш адаптований вже, являє собою адаптацію давно вже існуючого аналогічного підручнику з анатомії людини. Our educators changed American English to Australian English, changed the metric system to the Australian metric system, and included interactive quizzes and activities which the original book didn't have. І ми переробили повністю весь контент підручника під австралійські реалії. Це і метрична система, це і різні тестові форми, тобто все спланували на наші реалії. But beside these additions, the book is relatively the same, but these small actions were taken to suit the Australian environment and the way our educators wanted to teach. І незважаючи на такі зміни, книга сама по суті залишається такою, як вона є за своїм контентом, просто підлаштована під наші реалії і є зручною для викладачів, враховуючи мету їх викладання і те, що вони хочуть донести до студентів. And another example I have is of our open textbook Academic Success, which is also an adaptation of an OpenStax book in America. І іншим, про іншу книгу хочу зазначити, академічний успіх. Це також є адаптованою нашою австралійською версією вже існуючої американської книги. One tiny change our educators did was change the images in the book. Перше, що ми зробили, ми змінили картинки, фотографії в книзі. The images of a young American student in the original text didn't connect with our student, because our students are mature age and more culturally diverse. Зображення, приміром, зображення молодих американських студентів, які були присутні в книзі в оригінальному виданні, для нас не підходили, тому що наші студенти можуть бути і за віком старші, і з більш різноманітних груп. Therefore, we replaced the images with images that looked more like our students, as seen here on the slide. And we even took photos of some of our students with their permission and used it in the book. Тому ми змінили ці фотографії на фотографії з наших реалій, а також фотографували наших студентів, які дали свій дозвіл на те, щоб їх фотографії були розміщені в нашому підручнику. Another thing we did is that two of our Indigenous educators created Indigenous artwork to represent and show respect for our Indigenous culture and students, as seen by the artwork in the middle. Також от ви можете бачити на картинці в центрі, ми включили, ми вважаємо, що це має бути обов'язково, ми включили зображення з нашого такого автентичного мистецтва корінних народів, це також має бути обов'язково присутнім в підручнику для висловлення поваги. So changing the images is a very small action, but it actually plays a big part in how our students feel and whether they feel a sense of belonging and inclusion. Тобто просто змінюючи картинки, це не дуже велика і важка справа, але вона дуже важлива для того, щоб наші студенти відчували свою залученість до навчального процесу і щоб цей освітній матеріал був для них більш придатний і знайомий. And another lesson I've learned about open textbook advocacy is to tell people about what you're doing and to celebrate the achievements of your educators.
І що ще я взяла для себе в процесі створення відкритих підручників, це постійно необхідно говорити людям, комунікувати з людьми, що саме ви робите, і доносити до них важливість цього. I post a lot of on social media about the work in open education. I tell people about OER in meetings and in the copy line and in online newsletters. If you don't tell people about open education, the open movement won't advance at your university. Я поширюю цю інформацію через свої соціальні медіа, через різні зустрічі, зокрема зустрічі в нашому університеті, поширюю і цю інформацію про нашу роботу. And it's honestly been through word of mouth and small conversation that most of our educators have wanted to work with us in the library. І також ми підтримуємо такі small talks, невеличкі розмови між працівниками нашого університету, між лекторами та бібліотекарями з нашого університету. So as I mentioned before, we started publishing open textbooks in 2019. COVID-19 actually helped encourage the use of open textbooks. Як я вже зазначала раніше, да, цей процес, коли ми почали масово створювати ці відкриті підручники в 2019 році з приходом пандемії ковіду, це лише посилило нашу роботу в цьому напрямку. During COVID-19, we had strict lockdowns here in Australia, which meant all our libraries closed and we couldn't rely on physical books at all. Коли настала ця пандемія, у нас в Австралії були дуже жорсткі обмеження, всі бібліотеки були зачинені, не було жодної можливості взяти книгу. And although it was a hard time for many of us, it was a chance for us to advocate for open textbooks and we gained greater interest during that period. Для нас це постало великим шансом для створення відкритих освітніх підручників для адвокації цього процесу. And as time went on and our educators saw the value in open textbooks, many of our authors started publishing original open textbooks. І багато з наших багато представників нашого університету вже почали розроблювати та публікувати ці відкриті підручники. So since 2019, we have published 25 open textbooks, which you can see here on the screen, which are being accessed in every country in the world, including here in Ukraine. І з 2019 року ми опублікували таких відкритих підручників 25. Вони доступні в будь-якій точці світу, зокрема і в Україні. These open textbooks are a mixture of original works and adaptations from either America or Canada. Ці підручники є адаптованою версією оригінальних підручників та адаптацією американською, канадською і нашою. Also, three of our open textbooks have been created by our students as part of their assessment. А також декілька підручників були створені вже нашими студентами в рамках їх досліджень та отримання освітніх ступенів. We also have a 100% success rate of returning educators, meaning that those who have adapted or created an open textbook have come back to us in the library asking if they can create another one, which is a wonderful feeling. А також ми маємо дуже такий двосторонній позитивний процес, що ті викладачі, які вже створили свої відкриті підручники, знову приходять до бібліотек та беруть інші книги для обробки та трансформації у відкритий підручник. My university was one of the first to explore open textbook publishing in Australia. However, open textbooks are still relatively new for other universities in Australia and New Zealand. Мій університет був першим, який започаткував цю практику створення відкритих підручників, а потім вже додалися і інші університети в Австралії та Новій Зеландії. However, in the last 2 years, our national peak body, the Council of Australian University Librarians, launched an OER collective project, which brings together 42 universities from across Australia and New Zealand to advance OER at a national level.
Але також хочу зазначити, що впродовж останніх 2 років був запущений такий масштабний проєкт, який включав 42 університети з Австралії та Нової Зеландії загалом для поширення цієї програми зі створення відкритих освітніх ресурсів на загальнонаціональний рівень. This includes providing collaborative authoring opportunities and infrastructure for open textbook publishing and fostering a national community around open education. Цей проєкт мав на меті розробку інфраструктури для його просування, а також залучення якомога більшого відсотка ком'юніті для включеність в цей процес. Within 2 years, the OER Collective has published 28 open textbooks from different universities in Australia and New Zealand, and there are another 60 in progress, which is really exciting since only a few years ago there were hardly any open textbooks in Australia. Я хочу зазначити, що впродовж цих 2 років нашими спільними зусиллями вже було опубліковано 29 відкритих підручників, і зараз в стадії опублікування знаходяться 60 підручників, і це дуже-дуже позитивний результат, враховуючи той факт, що ще декілька років тому взагалі не було жодного відкритого підручника в Австралії. When I reflect on this advancement, it highlights the power and importance of community in advancing open education. І хочу зазначити, що ми постійно співпрацюємо з нашими ком'юніті для того, щоб просувати створення відкритих освітніх ресурсів. Both my university and the OER Collective use a model of 7 stages when creating open textbooks. І на цій схемі представлено 7 ступенів створення відкритого підручника. The stages are initiate, plan, draft, design, review, publish and evaluate. Починається це ініціатива, потім планування, потім створення такого черновика наброску, потім дизайн, потім огляд, аналіз, публікація та вже аналіз конкретного продукту. So in the initiate phase, we have a meeting with educators about their ideas for open textbooks and highlight the responsibilities of the educator and the librarian when working together. На першій стадії ініціативи, так, запуску цього, ми збираємося з викладачами та бібліотекарями, де обговорюємо спільні ідеї, а також розподіляємо сектор відповідальності кожного учасника. In our workflow, educators are responsible for the intellectual work of writing or adapting, since they are the ones with the discipline expertise. В нашій програмі викладачі беруть на себе відповідальність за інтелектуальний рівень кінцевого продукту. Educators are also responsible for organizing a peer review of the open textbook, which is a quality assurance process for us in the library to ensure we are publishing accurate and quality content. Також викладачі відповідальні за аналіз цього контенту, який вкладається в цей підручник. So the role of the educator is very discipline focused, whereas my role is more technical. Тобто сам викладач, який створює цей підручник, він має більш розширену зону відповідальності, в той час як моя роль просто технічна підтримка. So I'm responsible for designing the open textbooks and making them look visually nice. Я відповідаю за адекватний дизайн відкритого підручнику та для того, щоб він виглядав привабливо для користувача. I also undertake copyright checking and accessibility and usability testing of the open textbooks before we publish it. Також я займаюся питаннями авторського права та доступністю контенту перед тим, як буде публікація. And once the open textbook is drafted and designed, the text undergoes a peer review because, as I said before, it's a compulsory part of our workflow. І коли ці 2 процеси, тобто інтелектуальний контент підручника та моє технічне оформлення, коли вони поєднані та завершені, ми вже переходимо до стадії рев'ю. And then once the peer review is completed, then the open textbook can be published. Якщо ця стадія рев'ю огляду та аналізу проходить
позитивно, то вже підручник може бути опубліковано. After publication, we work with educators to promote the Open Textbook and host the Open Textbook in online libraries nationally and internationally, including the Open Textbook Library. Коли вже підручник опубліковано, ми разом проводимо промоцію цього підручника на онлайн-ресурсах національних та міжнародних. We also provide educators with analytics so they can see how many people are using their textbooks and which chapters are most popular. Також ми надаємо розробникам підручника аналітику, скільки користувачів використали цей підручник та які його глави користувалися найбільшою популярністю. And we also encourage educators to get involved in gathering student feedback and contributing to research about open textbooks, because there is very little research here in Australia. Також ми заохочуємо наших працівників для того, щоб вони заохочували в свою чергу студентів писати дослідницькі роботи з приводу створення відкритих підручників, тому що таких дослідницьких робіт з цієї теми в нас дуже мало. So that's pretty much our workflow, and I hope hearing about what we do in Australia is helpful for you and your advocacy. But I'm now going to talk... Sorry. Тож, це, в принципі, так, все я розповіла, що ми робимо у нас в Австралії зі створення відкритих підручників. I'm now going to end this presentation by talking about the open textbook that I created and that won the Open Education Global Award for Diversity and Equity and Inclusion last year. І я хочу завершити цю презентацію, розповівши про свою історію, про підручник, який, власне, я розробила. Diversity, equity, and inclusion in open textbooks is really important to me, not just professionally, but on a personal level. Для того, щоб підручник був на врахування різноманітності та відкритого доступу для всіх, це важливо ці ідеї втілювати не лише на загальному рівні, але й враховуючи кожну конкретну людину. So I was born with a rare connective tissue disorder that affects my vision, hearing, spine, and joints. Я використовувала власний досвід як людини з особливими потребами, спиралася на свій досвід свого поганого зору, проблем зі слухом та з хребтом. I'm hearing impaired and wear hearing aids every day. Я постійно намагаюся слухати щось і когось для того, щоб покращити свій стан та адаптуватися. I'm also visually impaired and lost a lot of my vision from a retinal detachment at the age of 13, and the images you see on the slide are what a lot of my life has looked like. З 13 років в мене почав різко погіршуватися зір, і от картинки, які ви бачите, це саме так, як я сприймаю зараз світ. And although my vision has improved over time, losing my sight taught me that to truly understand inclusion, you need to understand exclusion. Я почала помічати, що в зв'язку зі своїм поганим зором та потім погіршим слухом, я почала погано розмовляти та розуміти, і для того, щоб виправити це, я мала набагато більше практикуватися. You need to acknowledge inequality and privilege in society, and you need to care enough to make a change. Ми маємо визнати, що є такі групи людей, і маємо визнати, що ми потребуємо змін. When I started working as an open education librarian, I wanted people to realize that open does not always equal access or accessibility. Коли я почала працювати в бібліотечній сфері, я хотіла, щоб люди зрозуміли, що поняття відкритий не завжди дорівнює доступний. Even after an open access status has been achieved, there are four kinds of barriers that remain. Навіть коли ви досягли доступності в освітніх ресурсах, все одно залишаються певні бар'єри. Firstly, there are language barriers for those who don't read or speak English, since most open textbooks are written in English. По-перше, це проблема володіння англійською мовою, тому що більшість відкритих підручників створені саме англійською.
Secondly, there are barriers for people with disabilities due to inaccessible design. Друга проблема для людей з особливими потребами – це недоступність дизайну, те, що вони не можуть його адекватно сприйняти. And lastly, there are connectivity barriers for those without internet access and even censorship barriers in some countries. І остання проблема – це доступність до інтернету, сенсорна проблема в деяких країнах. Additionally, open doesn't automatically equal inclusion. Також відкритість не означає автоматично інклюзивність. It's about the decisions we make as educators and librarians. Open licenses enable us to make inclusive choices more than a copyrighted resource would. Це більше про ті рішення, які ми приймаємо як бібліотекарі в цій сфері, і як ми що ми робимо з авторськими правами для відкритості підручника. So in 2022, I created this guide, Enhancing Inclusion, Diversity, Equity and Accessibility in OER, which provides a framework and practical tips for ensuring that OER are diverse, inclusive and accessible. В 22-му році я розробила цю схему з втілення рівності та доступності і інклюзії, яка допомагає мені зараз розробляти відкриті підручники. I adapted this guide from an OpenStax framework, but I also drew from my own lived experience as a former disabled student. Коли я створювала цю схему, я спиралася на вже існуючі дані, також на свій власний досвід та на досвід спілкування зі своїми студентами з різними вадами. I also ensured that the guide was reviewed by a mixture of people, including educators, librarians, diversity and equity experts, and even students. Також ця моя схема пройшла аналіз від викладачів, від бібліотекарів і від студентів. All my peer reviewers also had diverse backgrounds and either were culturally diverse, had a disability, indigenous, or identified as LGBTIQA+. Всі люди, які аналізували цю мою схему, вони були з різних груп суспільства, включаючи корінні народи, люди з різними вадами та із інших груп. And for me, it was really important to include people with lived experience and with their expertise. The final guide had 9 areas of consideration when considering diversity, equity, and inclusion in OER. І для мене це було дуже важливим, щоб якомога більше різних людей з різних груп прийняли участь в критичній оцінці моєї схеми для того, щоб переконатися в її адекватності. It includes ensuring that you're using diverse and inclusive imagery. Це передбачає, що ви будете в своїх підручниках розробляти та публікувати візуальні матеріали, які будуть адекватні для сприйняття студентами. Using diverse example names in case studies and other learning activities. А також ви будете використовувати різноманітні назви для прикладів, як то етнічні, реалії, місцеві тощо. Using inclusive language when you write, and I'd also love to see more open textbooks in other languages than English. Використовуючи інклюзивну мову, і хочу зазначити важливість того, щоб не тільки англійською мовою створювалися підручники, а й іншими мовами. Ensuring that authors use diverse research, diverse examples, and balanced perspectives when they are writing their open textbook. Переконайтеся також, що ви залучаєте інформацію від різних дослідників, різні інформаційні матеріали. Ensuring appropriate terminology and inclusive metadata, especially when cataloging open textbooks. Особливо, коли каталогізуєте ці відкриті підручники, переконатися, що використовуєте адекватну термінологію та інклюзивні метадані. Advancing cultural inclusion in OER, which is about recognizing indigenous perspectives and culturally diverse perspectives.
переконатися в тому ж також, що ви зберігаєте культурну інклюзію, враховуючи права корінних народів. Ensuring that open textbooks are accessible and usable. Переконатися, що відкритий підручник є доступним та адекватним для користування практичним. So as a student who was visually impaired, this is really important to me. And it includes things like making sure that your images have image description so they can be used on a screen reader, or making sure your videos have captions so they can be used by students that are deaf or hearing impaired. А також, коли ви створюєте візуальні іміджі з приводу візуалізації, да, візуальних іміджів в підручниках, і для мене це особливо важливо переконатися в тому, що вони можуть бути сприйняті вашими студентами або через скрінрідер, або якщо в людини погіршений слух, то щоб якось можна було їх трансформувати через відеоподачу. These are little things we can do, but they really make a huge difference to students with disabilities. Це те небагато з того, що ми можемо зробити для того, щоб забезпечити інклюзивність для студентів з різними вадами. And lastly, I encourage open pedagogy, and that's about including your students' perspectives, co-creating OER with them, and providing them agency in their education and the way they want to learn. А також я хочу вас закликати до відкритої педагогіки, а також до залучення і співпраці, до залучення знань ваших студентів та зі співпраці з вашими студентами. Putting this guide together really made me critically reflect on my own experiences as an open education librarian and the things I needed to do in my own practice with educators to make sure that the open textbooks we are producing are as inclusive and accessible as they possibly can be. І аналізуючи, власне, створену цю мною схему, я намагаюся переслідувати ту мету, щоб подальші всі розроблені мною підручники, відкриті підручники, дійсно враховували всі аспекти інклюзивності та доступності. And I hope this guide inspires others to think about diversity, equity and inclusion when creating OER. І також закликаю і вас прийняти до уваги всі ці моменти, коли ви будете розробляти свої відкриті підручники в рамках інклюзії та доступності. That is the end of my presentation, but I do want to say I dream of a post-war future for you all, and the fact that you are having this session is such an inspiration to me, and I know that Ukraine will be rebuilt on the foundations of access, inclusion and equity. Thanks to all the advocacy you're doing right now. Це кінець моєї презентації, але я хочу ще додати, що я вірю і сподіваюся, що всі ваші наукові розробки в цій сфері будуть спрямовані і враховані для доступу та інклюзії для різних категорій населення. And having spent time in Eastern Europe, I do hope for an end for the conflict, enabling me to return one day and visit Ukraine, and hopefully having the honor of meeting you all in person. Thank you. Також я, подорожуючи по Східній Європі, також я маю на думці якось в майбутньому відвідати Україну та особисто з вами поспілкуватися, матиму це ж за честь. Дуже дякую. Happy to answer any questions too. Thank you. Якщо є запитання, будь ласка. Я щиро дякую, Нікі, ваш досвід. Для нас це просто фантастика. Але ми все ж таки розуміємо, що ті декілька років, про які ви розказували, ну, буквально там 4-5 років, з нуля починати цю роботу і вивести її в вашому університеті спочатку, а потім вже на рівень держави, а потім вже на глобальний рівень, це неймовірне досягнення. Nikki, thank you so very much for your presentation, and I would like to say that this your huge work within these 4 years when you started actually from the zero point, having nothing, and then make it bigger and bigger, firstly in your university, then on the national level, it's just huge work and it's so inspiring. So thank you. Thank you.
Thank you. І це додатковий, як би сказати, плюс для тих наших викладачів, для айтішників, для бібліотекарів, які сумніваються, чи зможе Україна подолати оцей бар'єр у відкритій освіті і все ж таки доєднатись до світових практик створення або прийняття відкритих освітніх підручників. And this is the huge additional plus for us, for Ukrainians, for our Ukrainian researchers, lecturers, university workers, librarians, and IT staff who are still doubting whether we can join this international process of creating open educational resources, textbooks in particular. Ніки, і я бачу в чаті запитання, скільки взагалі у вас пішло часу на створення вашого останнього підручнику, де ви є автором? А я нагадаю нашим колегам, що за створення цього підручника Нікі отримала нагороду від глобальної конференції з відкритої освіти в 2023 році. Nikki, my question for you, question from the chat is, how long did it take you to create your last, this open textbook, of which you are the author, this your last textbook? I think for my one, it took about 3 months, but for our educators, it's an average of 9 months. Десь приблизно 3 місяці, але для мене це зайняло, а від викладачів 9 місяців. Тобто загалом це було десь створення загалом підручника, це приблизно 1 рік пішов, да? Так? So am I right, just in general to create this textbook, it was like about a year, right? Yes, so the quickest one we've ever had was 6 weeks, and that was due to a grant, and that was very rushed. The longest it goes to 2 years, but yes, an average about a year, and that's mostly due to fixing the copyright issues. Так, приблизно десь рік, але хочу зазначити, ну, там були різні моменти, але найбільш вагомим таким був це проблема з авторськими правами. Цей момент треба було врегулювати. І, Нікі, дякую за відповідь. Ще було питання таке, які стимули або яке заохочення існує для викладачів, от, наприклад, саме вашого університету, для того, щоб приймати або створювати, або адаптувати існуючі підручники, все ж таки враховуючи, що у вас, будемо так казати, це була якесь директивне розпорядження на національному рівні, тобто ви мали вже рішення ваших патронів зверху. Які взагалі заохочення є чи стимули для викладачів? So, Nikki, another question was, which encouragements existed for your teachers, your educators of your university to create these textbooks concerning the fact that already it was like kind of directive or permission from above, and so you had that. So which types of encouragement, and if you had them? Yeah, so the types of encouragement included the internal grants funding, but that also are part of our education educators' promotion documentation, where they have to provide evidence of really quality learning and teaching practices, and doing open textbooks helps them achieve a promotion in that category. Так, таке заохочення було як внутрішні міні-гранти, фінансування через внутрішні міні-гранти, а також те, що як підвищення кваліфікації, це розцінювалося. Тобто, якщо людина створює викладач такий підручник, це розцінюється як підвищення кваліфікації. Чудово, бо в нас на кожному вебінарі є такі запитання від викладачів. Дякую, Нікі. Thank you so much, Nikki. On every webinar we have this kind of question.
Ще можна, якщо можна, ще одне запитання, в нас є трошки часу. От ви є фасилітатором програми професійного розвитку з відкритих освітніх ресурсів Ради австралійських університетів. От таке включення в такі програми, воно є безкоштовним для бажаючих включитися, чи воно все ж коштує якісь певні, щось коштує? So, Nikki, as I understand, you are like the professional in this development sphere of these open educational resources, and you cooperate with Council of Australian University. So I would like to ask, is it like free of charge to join to this initiative, or you have to pay something to be like a participant of this initiative? Yeah, you do have to pay, and there's two streams of payment. So you can pay to be a part of a community of practice where you get the webinars and you get all the emails, but you can also pay to publish on their platform as well and use their infrastructure. So yeah, unfortunately, it's a paid initiative, and that's to pay the technical staff who do the behind the scenes work. Так, на жаль, це така платна ініціатива на декількох рівнях. Перше, це для того, щоб мати змогу проводити та приймати участь в вебінарах, щоб публікуватися на платформах, а також для залучення технічного персоналу. На жаль, так, це платне за кошти. Дякую. Шановні колеги, чи є у вас ще запитання? В нас трошки часу є. Чи є? Не бачу піднятої руки, тому якщо можна, Нікі, від мене останнє питання. Пані Ірина Голуб, коли вона говорила про те, що є схема, яку озвучила на минулому вебінарі Паула Корті, да, коли відбуваються партнерські відносини між викладачами, між технічними фахівцями, між бібліотекарями, у створенні відкритих освітніх ресурсів. А як взагалі у вас відбувається отаке складання партнерських відносин? Ну, як і студентів туди залучати? Бо ви декілька разів сказали в своєму виступі, що ви звертаєтесь до таких практик залучення студентів в створення відкритого підручника. Nikki, and the last question from me. So, Ms. Irina Holub, in her speech, so she mentioned that experience, which was shared by Paula Corti on one of the previous webinars. So she said about this cooperation between university teachers, between librarians, between IT staff. So she told about her experience. So, in your university, how does this process just works of this cooperation and also of engaging students to your work? Because you mentioned that you try to engage students. So how does this process goes? Realized I was on mute. So really, it's just me and the educator. So I am the one point of contact when working with the educator through the whole entire process. So that makes it really personal. But some of the other universities in our national body, they have a whole range of staff, like copyright staff, and all working together. But at our university, it's just one-on-one. And with the students, we involve students by getting them to be peer reviewers, like they read first drafts of the text and they tell the educators how they feel and how they can improve. And also as helping create text and actually becoming authors themselves. And that helps them when they graduate to get jobs because they have evidence that they've actually contributed to a published open textbook and have the kind of experience that they can show their industry. Хочу сказати, що в моєму університеті я якби є центральною ланкою для поєднання всіх цих
учасників, і викладачів, і бібліотекарів, і технічного персоналу в інших університетах. І зараз інші університети мають більш широкі можливості, в моєму зараз на більше на персональних контактах. А з приводу залучення студентів, то ми залучаємо їх до цих до етапів рев'ю та до етапу створення контенту. І це полегшує їм в подальшому знайти роботу, оскільки вони вже мається досвід, а також вони можуть бути зазначені, що вони створювали, приймали участь в створенні відкритого підручника. Чудово, чудово. Нікі, я вам щиро вдячна. Ну, для нас це такий досвід. Досвід людей, які тільки починають розглядати можливості відкритих освітніх ресурсів. Розуміють, що це потрібно. Ну і... такі, як ми, наша нація, якщо вона за щось візьметься, то це буде обов'язково зроблено. Шановні учасники нашого вебінару, я вам щиро вдячна за участь. 164 людини підключилися і постійно були в процесі отримання нових відкритих знань. Я щиро вдячна пані Ірині Голуб, яка є директоркою регіонального центру освіти, вищої освіти для інвалідів Українського державного університету науки і технологій. Я неймовірно вдячна нашій гості із далекої-далекої прекрасної Австралії, яка розказала нам про досвід, як взагалі в австралійських університетах, так і про свій особистий, це Нікі Андерсон. Nikki, thank you so much again and again for your wonderful presentation, for your words. So I hope we will use this, your experience. And I know that if we have taken something, we will create it and it will be excellent. So here within all this time, 164 participants were constantly without interruption. So they were listening to your brilliant information. We are very much inspired. Thank you so much for inviting me again. And do please keep in touch. I'd love to hear about all the things you're doing. Дуже дякую за те, що мене запросили. І давайте будемо на зв'язку. Да, обов'язково, Нікі, будемо на зв'язку. Щиро вдячна вам ще раз, шановні колеги. Я щиро вдячна нашим хлопцям із Центру веб-менеджменту за якісне супроводження всіх наших заходів. До побачення всім на сьогодні. Спокійностей, відкритості спілкування. Ну і розуміння, що все одно, перемога буде за Україною. Щасливо. Thank you so much and have a nice day. Bye. З весною нас, дівчата. We're coming spring, yeah. Вітаємо всіх. Спасибі велике.